Більшість чоловіків призовного віку – жителів Любопільського Старостинського округу. У цей час боронять нашу країну в лавах ЗСУ. Про це нам розповів староста Олександр Рембач. Від цього відчутно є проблема з кадрами в місцевих фермерів. Людей не вистачає, бо захищати рідну землю йдуть самі спроможні. Проблема така є, але тим не менше, на сьогоднішній день усі фермери, я хочу подякувати їм, користуючись нагодою, тому що всі в нас участвують у всіх благодійних акціях допомоги ЗСУ. Всі поля оброблені. На сьогоднішній день зараз іде підкормка озимих. Вже майже закінчилась підкормка. Сьогодні вже люди приступають до посіву ярих культур. Уже посіяли горох, уже сіють льон, уже там переді соняшник. Площі всі підготовлені. Я враховую, що фермери працюють супер, і проблем із тим, щоб там були якісь поля не оброблені чи не вирощено. Відомості, ті, що є у мене, всі фермери розрахувалися з пайщиками, з пайовиками. На початку війни фермерські господарства придбали для ЗСУ акумулятори, надавали паливні матеріали, а кожному домогосподарству округа від фермерів було передано безоплатно по 10 кілограмів борошна. Попри те, що багато молодих чоловіків воює, жінки готуються обробляти свої присадибні ділянки, щоб запастися овочами на наступний рік. Ми будемо садити пожі, розсаду, будемо помідори, огурчики, все є в нас, тільки в нас пожі. Все садимо, доценька, все садимо. Ну, зараз тільки посадили чесник, цибулю і картошку, поки місць, морку посіяли, зелень. Поки город підготовили під посадку, потім посадили, потім трава росте краще, ніж овочі. Сапати, полоть, звісно. Собрали урожай, опять же, треба город перекультивувати, переорати його. Ну, я немного засаджую, я суток 15 засаджую, мені вистачає на сім'ю. Картошка, буряк, таке все в підвалі, а так все закрутки. Так що, слава Богу, не жалуємося. Прогнозують, що ціни на харчові продукти, овочі, фрукти будуть в Україні зростати. Війна. Тож селянину стане у нагоді його земельна ділянка. Бо багато чого можна вирощувати самостійно. Як кажуть, день влітку годує місяць взимку.